Міфи. У давні часи, намагаючися пояснити явища навколишнього світу, люди створили чимало цікавих історій, які передавалися з вуст в уста, з покоління в покоління. Ці історії, вони отримали назву міфи, були присвячені виникнення життя, силам, що керують землею та Всесвітом, богам, надзвичайним людям, героям, надприродним явищам та істотам. Міфологічні образи живуть і сьогодні в поезії, скульптурі, у нашій мові. Ми не замислюємося, з якої міфології до нас прийшли такі вислови і слова, як скринька Пандори, Ахіллесова п'ята, чумацький шлях, Геркулес, Нарцис і багато інших.